Екс-голова Дніпропетровського спецпідрозділу Беркут заступив на службу у міськраду. За рішенням мера Андрій Ткаченко буде керувати муніципальною поліцією. Нагадаємо, що ця структура не має відношення до МВС і підпорядковується власне міськраді. Новий начальник уже зустрівся зі своїми підлеглими. Розповідає журналістам, що сприйняли його на ура. Чистити ряди співробітників муніципальної поліції поки не планує. А от стратегію подальших дій розробив та узгодив з міським головою. То буде цитую профілактика розкрадання майна територіальної громади, ліквідація незаконних пунктів збору металобрухту, надання правової та соціальної допомоги мешканцям міста, охорона правопорядку, боротьба зі стихійною торгівлею, охорона комунальних об'єктів. А також нова програма із залучення у лави так званих муніципальних поліцейських ветеранів АТО. З ними передбачена охорона дитячих закладів і проведення патріотичної роботи. У ребят в очах блеск. Є бажання працювати. Не дуже приємно. поэтому единственное, на сьогоднішній момент штат підрозділення 86 чоловік. На сьогоднішній момент тут. А так штат предусматривает 150 человек. Конечно, будут набираться, из, я же говорю, из ветеранов, воинов АТО, пенсионеры, там, молодежь, спортсмены. То есть мы будем проводить такой же отбор, как проводит национальная полиция. Это с проведением метасмотров, изучение личных характеристик, создание ядра этого подразделения, проводить занятия, служебная подготовка, физическая подготовка. Кадрове рішення очільника Дніпра викликало активний протест громади, частково і через подання цієї новини. Борис Філатов написав про призначення на своїй сторінці у соцмережі та підкреслив, що тепер командир дніпропетровського беркуту часів майдану, а не правосек Кирило Карахулах, керуватиме муніципалами. Мовляв, складний тепер час потребує складних рішень, і в нього є воля їх приймати. Пізніше мер міста написав, що будує свою вертикаль. Хвиля протесту з вихідних буквально закипала у соцмережах. Невдоволені призначенням оголосили мітинг біля міськради. Він розпочався 1 червня о шостій вечора. І про його результати ми розкажемо у наступному випуску. Слідкуйте за новинами на дев'ятому каналі. До речі, тепер онлайн не тільки на сайті, а й на нашій офіційній сторінці у Фейсбук.